переклею чашелистик на підклад. Спочатку зміцним наш чашелистик за допомогою проволоки. І так, відрізаємо необхідний розмір, так, щоб сантиметр півтора до кончика такого листячка не доходило. Відміряємо, робимо повільні такі плавні лінії, підклеюємо. А далі робимо так, як і з листячком. Одна осторога. Дріт не повинен перетинатися у центрі. Тому його відрізаємо і приставляємо так. Далі все як у листячку. Змащуємо клеєм якусь папку, або там дзеркало, або скло. В мене папка. І переклеюємо на сам чашелистик. Переклеїли. Потовклись кулачком. І вільною рукою вирізаємо зубчики на промінчиках чашелистика. Ось так має бути. Тепер обробляємо гарячим інструментом промінчики нашого чашелистика. Спочатку ножем прорізаємо центральну жилку, потім бокові, перегортаємо і з вивороту ножем з одною прожилкою прорізаємо такі гарні лінії. Ось так. І ще нам знадобиться булька номер 8, якою ми ці лінії зробимо більш такими гладкими і невимушеними. Все, наш чашелистик готов. Чекає на зборку рози.